Ідемо далі. Революція гідності змінила долі її учасників. Багатьох майданівців вже немає серед нас. Чимало революціонерів виборюють незалежність України тепер на фронті. Чи вчинили б вони тоді інакше? Пішли б тим самим шляхом чи іншим? Про це з учасниками Революції Гідності поспілкувалися мої колеги з Черкас і Чернівців. Будівля Черкаської обладміністрації на Соборній площі. Рівно 10 років тому тут так само, як і в Києві, почалися акції протестів та мітинги. Але в Черкасах вони майже 2 місяці носили абсолютно мирний характер. Та перші смерті на Майдані стали для містян немов каталізатором до рішучих дій. Так виглядала Соборна площа Черкас у січні 2014-го. Терпіти владу регіоналів люди більше не хотіли, а вона не поспішала здавати свої позиції. Двічі міліція жорстоко розганяла майданівців. На підмогу місцевому беркуту залучили Луганський. У ніч на 27 січня ті влаштували під стінами обладміністрації справжню криваву бійню. Луганські спецпризначенці били всіх, хто траплявся на очі. Під роздачу потрапив навіть той, хто ними командував тодішній начальник обласного УВД Володимир Ліпандін. Ви в лікарню не будете їхати? Ні. Десятки поранених і понівочених майданівців немов рікою стікались до лікарень. Так починався кінець режиму Януковича в Черкасах. На цих кадрах майбутній повний кавалер ордену за мужність Олег Собченко. На майбутньому захиснику Донбасу і Києва луганський беркут не залишив і живого місця. Тоді ні сам Олег, ні його кривдники ще не знали, що справжня боротьба за незалежність тільки починається. Упередень 10-ї річниці Революції Гідності ми їдемо до Олега Собченка в Корсунь разом із його рідним братом Андрієм. Андрій, як і Олег, теж був активним учасником Майдану. Після нього разом із братом пішов в АТО, а в лютому 22-го знову став на захист держави. Наша машина зупиняється біля цвинтаря. Перед входом Андрій нервово викурює цигарку і йде навідати старих побратимів і брата Олега. Колишніх майданівців тут чимало. Сам він сварщиком був, ну, будівництвом займався такий. Ну, молодий був, не одружений ще. Він теж на Майдані був, так? Так, я з ним разом був в КНДА, до речі. Біля могили брата вже чекає мама. Ольга Федорівна щодня приносить Олегові свіже заварену каву. Син її дуже любив. Ось 10 місяців можна, щоб не прийти. Я все розумію умом, а серце не сприймав. Він пройшов Майдан, АТО, а на початку повномасштабного вторгнення Олега добровольцем зарахували у 72-гу бригаду. Боронив столицю під Мощуном, а загинув під Вугледаром. Пригадуючи події 10-річної давнини, Андрій каже, по-іншому ні він, ні брат вчинити б не змогли. Добровольно вони б не пішли. Я так думаю, що в них був такий самий план, що будь при владі завжди, як Лукашенко, як Путін. От, і якби не Майдан, то ми б зараз жили в чомусь подібному, типу як Лукашенківська Білорусь чи там Росія путінська. От. Звичайно, а тепер платимо велику ціну, але це, ну, я все-таки історію знаю, то просто відтермінована боротьба за незалежність України, так я скажу. Під час Революції Гідності жителька Чернівців пані Леся в столиці першою бігла до поранених майданівців, щоб надати медичну допомогу. Через 10 років у її житті нічого не змінилось. Вона так само волонтер і готує чергову допомогу воїнам на фронт. Її боротьба продовжується і зараз. А опускати руки не дають світлини тих, хто ціною життя здобуває нашу свободу у найкращій в світі країні. Я пам'ятаю свої відчуття, мені так дуже хотілося, щоб була країна така, розумієте? І от кажуть, часто закидали, потім я чула, що там купили, там звезли на Майдан і так далі, що вас там так як баранів привезли.
Ця людина світська була, так, мене достатньо було все, що мені треба було дати, скільки мені треба було заплатити, щоб я там день і ніч ходила і мерзла. Він ще з 13-го року бережеться. Цей прапор був чернівчанами всі запеклі місяці Революції Гідності. Його пан Дмитро зберігає як реліквію. Стяг чекав його вдома, коли чоловік разом із сином пішов добровольцем в зону АТО. Син і зараз на фронті боронить Україну, каже пан Дмитро. Жалкує лише, що у свої 68 стрій разом із побратимами-майданівцями тримати не може. Був комендантом разом з дітьми. Ті хлопці всі воюють, як би не було, вони всі захищають зараз землю, дівчата також. Десь там, одні там, одні хто куди пороз'їхались, багато-багато, немає кого. Тут, будемо говорити, як воно є. Багато студентів тоді було, так. Да. У переддень гідності та свободи Дмитро Чернишов організував виставку світлин часів Революції Гідності. Архівні фотографії встановили в холі Чернівецької ОВА, щоб нагадати всім відвідувачам про ті буремні і героїчні події. Пані Марія ледве стримує емоції. У пекельні дні жінка не полишала палаючу столицю. У нас була палатка наша навпроти профспілок, і ми там мали свій осередок, мали обов'язок бути кожен день. Тобто всі ті події, які відбувалися на Майдані, найкритичніші, перший розстріл на Майдані, який коли загинув Нагоян, ми це все переживали разом з тими учасниками, які були там в той період на Майдані. І після десятиліття учасники Революції Гідності переконані, саме ті події поклали початок боротьби за справжню свободу України. Ця боротьба продовжується досі і обов'язково завершиться нашою перемогою. Станіслав Кухарчук, Ольга Лучик, В'ячеслав Ромадан, Ігор Ріга. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.